Друзі, ви пам'ятаєте, що позавчора ми оголосили про запуск віртуальної платформи емоційної підтримки «Киян». Так от, за перший день роботи її послугами скористалось більше 10 тисяч мешканців міста. Нагадаю, платформа створена при міському моніторинговому центрі з протидії COVID-19. Це безкоштовний ресурс для киян. На ньому можна отримати емоційно-психологічну допомогу та консультації фахівців, тренерів, освітнього хабу нашого міста. Знайти різні онлайн-ресурси, спортивне онлайн-тренування, здійснити віртуальні екскурсії музеями столиці, подивитись вистави деяких театрів. Не сумуйте, чим ретельніше ми дотримуємося правил, тим швидше повернемось до звичайного життя.